Річка Сейм забруднена, отруйні речовини рухаються у бік Чернігова і далі до Десни. Щоправда, повільніше, ніж прогнозувалося. За даними Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, до Чернігова ще 74 кілометри, а забори води проводять регулярно, щоб зрозуміти, як протистояти отруті. Нагадаю, за словами очільника Міндовкілля Руслана Стрільця, мова про отруйні речовини винятково органічного походження. Більше про ліквідацію і масштаби цієї події розпитаю Ігоря Гопчака, заступника голови Держводагентства. Пане Ігорю, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Насамперед, пане Ігорю, поговоримо про масштаби події. Що відомо на зараз, про які обсяги забруднень йдеться? Ну, наразі можемо говорити, ми приблизно можемо визначити об'єм забрудненої води, а обсяг самого забруднення, то ми точно зараз не знаємо. Ми не знаємо, звідки точно воно витікло, який це був об'єм, це не з якоїсь цистерни, не десь там перевернулося чи взірвалося, щоб ми могли констатувати конкретну цифру. Якщо взяти ту відстань, на яку вже річка Сейм і трішки там, частина Десни забруднена, тому що ми знаємо швидкість течії, знаємо площу поперечного перерізу приблизно, то приблизно ми можемо сказати, що там забруднюючої води, забрудненої разом з тою, бо речовина забруднила воду, це буде десь приблизно 1 мільйон метрів кубічних, це 1 кілометр кубічний. А будьте ласкаві, поясніть для глядачів, тобто це пляма так звана, тобто певний об'єм води, обсяг, і він рухається вниз по течії. Далі йде чиста вода після нього, так? Наразі невідомо, чи далі йде чиста вода, тому що якби ми вважали, ну, точно можна було говорити, що це пляма має початок і має кінець. Ми знаємо точно, де вона зараз рухається, тобто її край передній, а задній край ми зараз точно не можемо визначити, тому що в межах України, де є доступ безпечний доїхати для проведення відбору аналізів і проведення хімічних аналізів, там ще забруднення продовжується, хоча воно вже стабілізувалося, не погіршується. Деякі, ну, де в Сумській області річка Сейм уже дещо покращилася, але все ще забруднена. Ми можемо бачити, коли пляма ця, як ви сказали, рухається, то на початку плями теж концентрація в неї невелика спочатку, тому що йде розбавлення. Вже всередині найбільша концентрація, і ззаді вже на хвості в неї теж вже концентрація знижується. Тобто, але кінця ще нема такого, щоб ми б сказали, в тому місці, куди є безпечний доступ, тому що в Сумській області безперервно йде обстріли. Безпекова ситуація лаборантам не дозволяє, і Збройні сили України це контролюють, щоб вони не потрапили до тієї зони, де небезпечна. То на даний момент чиста вода ще там не видно. Тобто краю плями ще немає заднього. Угу. Тобто поки що ми не знаємо, що за речовина і чи небезпечна вона для людей? Ну, ми точно знаємо, що це органіка. Органіка. Це органічні речовини, як Руслан Олександрович сказав точно. Аналізи проводяться уже не перший тиждень у нас. Ми кожен день відбираємо, не тільки Держводагентство, відбирає Держекологічна інспекція, відбирає ДСНС, відбирають проби Міністерства охорони здоров'я. Тобто кожен день ми тестуємо, проводимо моніторинг, хімічні показники в нормі, а хімічне споживання кисню в нас виходить за межі, і в нас дуже малий кисень в річці. Ну, це відповідно вже від-за того, що ХСК підвищене. Пане Ігорю, і ще одне запитання, якщо дозволите. В інтернеті ширяться повідомлення про начебто скид води з Дніпра. І, в принципі, це видно по обмілілим ділянкам у зоні столиці, в межі міста. А чи пов'язана це з ситуацією на Сеймі? Ні, абсолютно це не може бути пов'язано з ситуацією на Сеймі, тому що забруднення, якби там, наприклад, ми мали прозбавляти дніпровською водою, там спускати, пропускати, то це ще можлива ситуація колись в майбутньому, якщо вона ще й дойде до Дніпра. По відстані ще далеко, десь кілометрів понад 200 ще, майже там 270 кілометрів, напевно, ще десь до Дніпра йти забрудненій воді. А в Дніпрі ми розуміємо, що якщо ви це помічаєте в межах міста Києва, це верхня частина Канівського водосховища, і рівень води там може коливатися від того, що Сканівське водосховище спрацьовується, наприклад,
а з Київського водосховища скид зменшили. Завтра буде скид з Київського водосховища збільшений, Канівське не буде спрацьовуватися для енергетиків, тобто рівень води підніметься. Це зрозуміла ситуація, тобто тут великої проблеми немає. Ну і менше хвилини залишається. Є на сайті відомства повідомлення, що у воді Сейму відбувається осідання завислих речовин на дно річки. Чи може це призвести до повторного забруднення? Якщо його на даний момент не рухати, не піднімати, не каламутити, то повторне забруднення може бути виключення тим, що, ви знаєте, в любій природній водоймі є мул. А мул – це є осідання завислих речовин. Тобто, коли завислі речовини осідають, вони кальматуються, там рослинністю стримуються і так далі. Це ж іде процес накопичення мулистих відкладів. Я думаю, що якщо його не будоражити, то повторного забруднення такого не буде. Пане Ігорю, дуже вам дякую за ваш час, за цю розмову, звісно, за вашу роботу. Це Ігор Гопчак, заступник голови Держводагентства, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам.